спорту «Франко Гогольфест» стартував на Прикарпатті. Мистецький велетень міжнародного рівня відкрили о 19-й годині на центральній площі Івано-Франківська. Урочистості розпочалися з виступів національного президентського оркестру та хору «Галицькі передзвони». Ну а глядачі, затамувавши подих, просто не зводили очей з видовища, що їм продемонстрували організатори фестивалю. Український жіночий театрально-музичний гурт «Дах Дотерс» є незмінними учасниками Гогольфесту. Дівчата не зрадили традиціям, а тому з великою радістю погодилися виступати на Прикарпатті на наймасштабнішій мистецькій події «Порто Франко Гогольфест». І, власне, зараз це відбувається в Івано-Франківську. Це одна з найголовніших ідей фестивалю Влада Троїцького, театру «Дах», «Дах Дотерс», «Дах і Брахі», аби люди надихались і привласнювали собі це повітря свободи і могли, власне, трансформувати його тут, під свою публіку, для своїх людей, дарувати, просто дарувати. Уже ввечері на усіх відвідувачів фестивалю очікували музичні сюрпризи, а саме виступи українських гуртів «Пурпур» та «Дах Дотерс». Атмосфера на Вічовому майдані, де розміщувалася сцена, заряджала потужною енергією, про що свідчила реакція публіки. Oh, look back.